Вітаю вас в ефірі першого про головне програма, що робить події зрозумілішими. Суд у Дніпропетровську розглядає позов кандидата від самопомочі Мілобога, який на виборах мера Кривого Рога виграв на більшості дільниць, але при цьому, за підрахунками Тербоборчкому, поступився чинному градоначальнику Вілкулу-старшому на 700 голосів. Народний депутат Володимир Парасюк поки не прийшов на допит у Генпрокуратуру, яка від учора розслідує його напад на генерала СБУ Пісного у стінах парламенту. І 2 місяці громадянської блокади Криму відзначили пошкодженням 2 з 4 електричних ліній, що йдуть на півострів. Диверсанти поки невідомі. У студії про головне сьогодні Максим Черкасенко, заступник голови партії «Демократичний альянс», Юрій Гримчак, народний депутат 6-го скликання, і Валентин Гладких, політолог. Вітаю вас. Отже, ситуація в Кривому Розі. Я нагадаю глядачеві, що за результатами голосування Юрій Мілобог лідирує в 6 із 7 районів міста, але Юрій Вілкул отримав більшість голосів лише в Інгулецькому районі міста, що і забезпечило чинному меру перевагу 752 голоси. Відповідно, Юрій Мілобог вважає, що відбулося підтасування результатів, маніпуляції з голосами, з бюлетенями, і звернувся до Дніпропетровського адміністративного суду з вимогою скасувати постанову міськвиборчкому про обрання мером Юрія Вілкула. Також Юрій Мілобог вимагає визнати недійсним голосування на 22 спецдільницях та перерахувати бюлетені на 13 виборчих дільницях міста. Ну і навколо представника самопомочі об'єдналися демократичні сили. Власне, вони підтримують і очікується прибуття до міста, принаймні так написав депутат від самопомочі Семен Семенченко, лідерів парламентських сил коаліції, які будуть виступати на підтримку, власне, кандидата від самопомочі. Максиме, яка остання інформація з Кривого Рогу? Чим завершилося сьогоднішнє судове засідання? Сьогоднішнє судове засідання, за інформацією нашого представника судді Василя Підлужного, представника Демальянсу, який допомагає на прохання самопомочі бути представником судді. За його інформацією, судове засідання перенесено на, верніше, об'явлена перерва до 10 ранку завтрашнього дня. І завтра суд продовжить розгляд цієї справи. Дякую. Ну, загальна оцінка того, що відбувається в Кривому Розі. Чи дійсно правда на стороні Юрія Мілобога? Ну, звичайно, є всі ознаки, які свідчать про те, що відбулася фальсифікація на певних дільницях за рахунок додавання зайвих бюлетенів. Є приклади аномально збільшеної явки, і в цілому результат в одному з районів значно відрізняється від результату в 6 інших. Саме в тому районі, в якому не було достатньої кількості спостерігачів від самопомочі. Ну, це ознаки, ви сказали. Чи є конкретні дані, власне, конкретні матеріали, з якими можна вже звертатися до правоохоронних органів? Ну, звичайно, матеріали є. Я просто не дуже компетентний говорити про деталі цієї справи, але вони викладені в судовому позові, і суд зараз їх розглядає. Тобто ці позовні вимоги, вони, звісно, обґрунтовані. На нашу думку, там є просто обставини, які свідчать про те, що навіть перерахунок може не дозволити встановити справжні результати волевиявлення, оскільки зроблені ці фальсифікації таким чином достатньо якісно, що навіть перерахунок не зможе показати реальну картину. Тобто, на нашу думку, було б правильно вимагати про переголосування в цілому за повною процедурою. Ну, поки що це не є вимогою, а щодо перерахунку, так, відбувся один перерахунок такий на одній з проблемних дільниць, і там результат голосування не змінився, порушень не знайшли. Ну, саме на ті дільниці, де інша сторона знала про те, що там не було ніяких вкидань, тому там вони погодились провести цей перерахунок. Але одна дільниця не свідчить про загальну картину, про те, що відбулося в цілому районі, там, де переміг Вілку. Дякую. Юрій Гримчак, ну, ваше враження
що відбувається в Кривому Розі. Ну і це дійсно, ну, фактично єдина, мабуть, зараз гаряча точка встановлення результатів місцевих виборів в Україні. Ну, ще дві можуть додатися 29 листопада. Маріуполь так буде обирати свою місцеву владу і Красноармійськ на Донеччині. Ну, по-перше, якщо так дивитися з точки зору політики, то клан Вілкуль, він вже втратив владу. І тут не справа тільки в програші Вілкула в Дніпропетровській, але й тут, в Кривому Розі, бо різниця між людиною, яку ще вчора майже ніхто не знав в самому Кривому Розі, і людиною, яка там стільки років керувала Кривим Розом, 700 з чимось голосів. Але я думаю, що найголовніше – це, знаєте, такий наглядний урок для всіх політичних сил, що боротися треба до останнього. Бо якщо подивитися на результати першого туру голосування, то Мілобог десь біля 10%, Вілкул 45%, тобто 35% різниці, 3,5 рази. Я думаю, що ніхто, в тому числі і самі члени партії «Самопоміч», не очікував такого результату. І тому вони його не захищали. Тому що, наскільки мені відомо, я вони не знаю. Вони його не захищали на етапі голосування. Голосування. Тому що, наскільки, ну от я тут на одній програмі був з представником ЦВК, він сказав, да, якщо є скарги, то поки вони не розглянуті, не можна оголошувати рішення територіальної виборчої комісії. Але на момент, коли оголошувалось, жодних скарг в територіальну виборчу комісію не надійшло. І ще один момент. Ви знаєте, аномально зросла явка. Я вам просто скажу, що у нас явка вирісла в Дніпропетровській, в Миколаїві на 5%. Але що стосується Кривого Рогу, то якщо дивитися результат першого туру і другого туру, то різниця Вілкула, кандидата, да, вона плюс 400 голосів. Тобто за нього проголосувала та сама кількість людей, яка голосувала за нього в першому турі. Тобто тут на сьогоднішній день, причому я більш ніж певний, що і фальсифікації були, і, скоріше за все, вкиди були. Але якщо ви боретесь, да, то ви все це або присікаєте під час виборчої кампанії, ну, процесу голосування, або на момент, коли закриваються дільниці і починається підрахунок голосів, у вас вже є акти про порушення, ви вже все це фіксуєте і готові боротися за результат. А тут складається таке враження, що до того коли, моменту, коли не зрозуміло, що різниця-то, в принципі, не суттєва, ніхто серйозно не збирався боротися. Ось так. Ви сказали, зросла аномальна явка. Явка-то зросла аномально, я так розумію, на оцих саме суперечливих дільницях, а не загалом. Фактично в одному районі. Так, в одному Інгулецькому районі. Я ще скажу, кількість проголосованих людей за Вілкова така сама. Але загальна кількість виборців зменшилася. Знаєте, в чому справа? По всій країні, в тому числі і в Кривому Розі. Я прошу вибачення, але в Дніпропетровську явка зросла на 5%. В Миколаїв явка зросла на 5%. І це дозволило перемогти кандидатів від демократичних сил. Якщо тут десь явка збільшилась, то таке враження складається, що це прийшли ті люди, які вирішили все ж таки проголосувати, скоріш, не за Вілкула, тому що у Вілкула результат не збільшився. Дякую. А за Майлобу? Ну, Юрій Гримчак, він сказав, що ну, багато є питань, власне, да, щодо захисту своїх результатів кандидата від «Самопомочі». Ну, добре, що об'єдналися демократичні сили в захисті, власне, цього результату, відстоюванні правди, пошуках цієї правди. Але непогано, мабуть, було, щоб ці демократичні сили об'єднувалися ще на етапі змагання кандидатів і підтримували одного висуванця, який би міг би дати серйозний бій представнику старого режиму. Ваша думка? Я, чесно кажучи, не є прихильником того, щоб демократичні сили об'єднувалися між собою і йшли, ну, єдиним фронтом. Тобто таке було актуально 2004 року, 2010 року, можливо, але наразі після Революції Гідності, ну, демократичні сили мусять йти кожна з власною платформою, тобто мусить бути альтернатива. Ми, зрештою, мусимо відійти від цієї чорно-білої моделі і припинити обирати між поганим і ще гіршим. Тобто давайте все-таки будемо обирати кілька різних демократичних сил, яка чимось відрізняється. Да, є і ті демократичні, і ці демократичні, але у цих там консервативна ідеологія, у цих, можливо, там трохи там радикальна, у цих ліберальна. І це є нормально. Ось, Васька. Але
єдине, в чому вони мусять бути. Так, лівацька навіть ідеологія – це нормально. Тобто це нормальний демократичний процес, плюралізм поглядів і ідеології, ще було з чого вибирати. Зрештою, політичні партії відображають інтереси різних соціальних груп. В Україні різні соціальні групи є, відповідно, закономірно мусять бути і політичні сили, які мусять відображати їх інтереси. Але єдине, в чому всі вони мусять бути згуртовані і виступати єдиним фронтом, це в тому, щоб в Україні дотримувалися законність і єдині правила гри для всіх суб'єктів. Це, як казав один з американських сенаторів, що ваша думка є хибною, але за ваше право її висловлювати я готовий віддати своє життя. От коли всі політичні сили будуть керуватися тим, що головне забезпечити вільне, справедливе волевиявлення українських громадян, ну тоді ми будемо, скажімо так, значно швидше рухатися в бік демократії і взагалі цивілізації. Репліка, я хотів два слова, просто чому? Я погоджуюсь, окрім одного, у нас був другий тур. І в другому турі, власне враження, да? Я не чув, щоб там лідери самопомічі приїхали допомогти Малібу, наприклад. Або вони там між собою об'єдналися і сказали, що у другому турі ми підтримуємо кандидата від самопомічі. Це нормальна практика. Але це робиться частіше все тоді, коли є шанс на виграш. І отут у мене 100% враження, ніхто не очікував. А Кривий Ріг, якщо так враховувати, да, там були свої тітушки, були свої бої, своя активність. І ось активність Дніпропетровська, вона трохи перенеслась на Кривий Ріг. Бо і прізвища однакові, і тому подібне. Але ось цього запалу... Мобілізація відбулася. Перекрити ці фальсифікації, якщо вони є. Да, але от люди просто не очікували, що вони будуть за півкроку до перемоги. От, ну, от чесно. Бо якщо б вони були там на всіх виборчих дільницях, а от за великим рахунком, ну, якщо всі б об'єдналися, то так би і було. І ще одне. Я от сьогодні не дуже мені подобається, але там розпускаємо організації, ще щось. Це при тому, що, в принципі, всі політичні партії затвердили протокол. Всі, хто був на територіальній виборчій комісії, жодних зауважень не було, скарг не було. Тобто, можна їх звинуватити, що вони там продалися різні всякі, але ну, треба ж хоч трішечки дивитися на те, що відбувається. І, ну, як на мій погляд, найголовніше – це все ж таки правду казати. В тому числі і своїм виборцям. І ще одне. Це такі експериментальні вибори, знаєте, бо я маю надію, що через 2 роки у нас будуть все ж таки вибори нові і вступить в силу децентралізація. То от сьогодні якраз яскравий приклад... За справжніми відкритими списками. Ну, які там списки будуть, це вже окрема розмова. Але вибори міських голів, скоріш за все, збережуться. І тому сьогодні кожна людина, яка мала шанс перемогти, треба оці роки витратити на те, щоб зрозуміти, як керувати містом, запропонувати нормальні програми з приводу оцих міст, де вони живуть і збираються працювати, бо, ну, їй Богу, я маю надію, що найближчим часом у нас не з'являться бігборди, де будуть вимагати від міської ради контрактну армію, справедливу пенсію чи ще якусь дурницю, що не є до міської ради жодної відношення. Максим Черкасенко. До речі, я хотів сказати про Миколаїв. Там теж була схожа досить ситуація, але там, можливо, на відміну від Кривого Рога, демократичні сили таки об'єднались перед другим туром, і Демократичний альянс, зокрема, активно підтримував кандидата від самопомочі, і це таки дозволило йому перемогти. І тому приклади насправді є. Можливо, вони не такі поширені, але вони є, і демократичні сили здатні об'єднуватись, в тому числі і по захисту результатів. От хотів ще прокоментувати слова колеги стосовно рівності умов політичних партій під час не лише кампанії як голосування, а й, що дуже важливо, під час агітаційної кампанії, адже рівності цих умов не було забезпечено. Mm-hmm. Це стосується і прозорості фінансування політичних партій, і доступу до медіа. Тобто в нас найбільші проблеми саме в цій сфері, які не дозволяють політичним партіям, якісно новим політичним партіям приходити до влади навіть на місцевому рівні. Адже і збільшення прохідного бар'єру до 5%, і формування виборчих комісій, так як це було прописано в законі, це все речі, які
були покликані якомога більше ускладнити життя і проходження політичних партій. Це, до речі, ваші слова, ваші слова підтверджують загальні результати, такі узагальнені виборів 25 жовтня. Найбільшу кількість депутатів в місцеві органи влади провели блок Петра Порошенка та Батьківщина, відповідно 9 тисяч і трошки менше 9 тисяч, а решта партій отримали значно менше кандидатів. «Наш край», «Опозиційний блок» по 4,5 тисячі, «Аграрна партія» – 3,5 тисячі, «Радикальна партія» Олега Ляшка – понад 2,5 тисячі, «Укроп» – понад 2 тисячі депутатів, «Відродження» – 1700, «Свобода» – 1700. І от «Самопоміч», про кандидатів від цієї сили ми щойно поговорили, які перемогли чи перемагають, чи мають шанси перемогти на виборах мера, всього лише 915 кандидатів. Тобто сила, в принципі, набрала вагу і парламентську, але на місцевих виборах результат, ну, крім цих от сенсаційних, так, в Миколаєві, в Кривому Розі, не дуже вражає. Насправді ці кількісні показники, вони не дуже відображають загальну картину, оскільки у нас десятки тисяч місцевих рад і проходження в найнижчого рівня ради, ну, не впливає настільки на загальну політичну ситуацію в країні, як великі міста, такі як обласні центри, районні центри. А там Демальянс пройшов в деякі обласні ради місцеві, вірніше, міст, таких як Чернігів, Бровари, важливі районні центри і в Київській області. А в Києві на межі треба дивитися, які саме ради проходили кандидати від тієї чи іншої партії. Бо як знаєте, адміністративний ресурс, він дозволяє дуже легко проводити велику кількість на низових радах тим партіям, які знаходяться при владі. Ну, але дивіться, Валентине, все ж, от, є два лідери, да, фактично, блок Петра Порошенка, Батьківщина, там ще опозиційний блок, ну і були повідомлення про те, що вже починають ділити там, посади голів облрад, БПП і Батьківщина. Як працюватимуть, на вашу думку, місцеві ради? Чи там потрібно там створювати коаліції, що не обов'язково за законом? Як складатиметься співпраця між парламентськими силами, які отримали своїх депутатів у місцевих радах? І якщо мер представляє іншу політичну силу, наскільки легко йому буде співпрацювати із радою? Ну, по-перше, хотів би ще дещо уточнити щодо попереднього питання, що кількість депутатів, яка проведена тією чи іншою політичною силою, таки про дещо свідчить. Зокрема, вона свідчить про наявність так званих низових організацій. Тобто, і безумовно, що якщо, грубо кажучи, партійні осередки, вони дотягуються лише до обласних центрів, ну, то зрозуміло, що це є проблема. Але, можливо, це необхідний етап еволюції, що сьогодні вони дотяглися зі столиці в обласні центри, завтра в районі, і, можливо, зрештою, колись дотягнуться і до низового рівня. Тому не критично, але, тим не менше, дещо відображають ці показники. Що стосується утворення якихось коаліцій на місцях, ну, то за великим рахунком це швидше є символічні якісь кроки, які будуть достатньо далекі від реальної політики і від тих реальних процесів, які і завдань, які мусять вирішувати ці органи місцевого самоврядування. І за великим рахунком, яка задача? Там, обрати голову і затвердити бюджет. Ну, а решту питань вони все одно голосують зазвичай ситуативно. Причому, ну, власне, Верховна Рада зараз ситуативно голосує. І тому переоцінювати значення цих коаліцій я би не говорив. Тобто це нормально, так, скажімо? Якщо це в Харкові, в Одесі будуть співпрацювати демократичні сили, там, і це ті ж колишні регіонали, які зараз по-іншому просто колишніх регіоналів чимало і в лавах так званих нових демократичних сил, давайте і про це не будемо забувати. Це було в інтересах. Давайте громади, не так? Будемо забувати, що багато політичних сил не встояли перед спокусою включити в свої лави одіозних, але ресурсних кандидатів, які могли забезпечити їм результат на місцях. Тому, власне кажучи, ці вибори продемонстрували ще раз, що на місцях в Україні панують місцеві еліти, яким за великим рахунком абсолютно байдуже, хто знаходиться при владі в Києві. Їхня мета – самозберегтися. Тому вони готові демонструвати лояльність будь-якій центральній владі. Ну, за рідким виключенням, да, є там, звичайно, деякі, скажімо так, деструктивні сили в Україні, але більшість, в принципі, зацікавлена в тому, щоб їм гарантували можливість панувати на місці в обмін на оцю от лояльність, яку вони демонструють зовні. І я хотів би ще тут нагадати прикрий випадок, да, який нещодавно в засобах масової інформації був оприлюднений, коли одна із міських рад на Західній Україні, підкреслюю, своїм рішенням виділила землю бійцям ОТО десь біля смітника,
А в центрі міста дуже такий ластий шматочок землі виділила фірмі, яка афілійована з кимось керівників цих от органів місцевого самоврядування. Тому, власне кажучи, тут, коли мова стає про власні інтереси на людей, які потрапили до органів місцевого самоврядування, вони дуже часто голосують суголосно, абсолютно не зважаючи на партійне забарвлення. Юрій Гомчак. Ви знаєте, по-перше, просто як зауваження, я б сказав, що там блок Петра Порошенка і Батьківщина ділять... Були такі повідомлення. Так, да, були такі повідомлення. Після цього дивимось в Житомирі за рахунок там Батьківщини, Укропу, Самопомічі і опозиційного блоку, по-моєму, вибирають від Батьківщини. В Києві без блоку Петра Порошенка обирають керівника від Батьківщини. В Рівненській області вибирають керівника від Радикальної партії, і тому подібне. Але це, ви знаєте, от я б хотів, мабуть, щоб там були якісь коаліції, хоча вони не потрібні по закону, але все ж таки це такі тимчасово. Чому? Ви знаєте, от я б колись був в Польщі, і там є таке три місто називається. Це Гданськ, Гдиня і Сопот. Ну, фактично, це одне величезне місто, але вони там адміністративно розділені. Так от, на той момент при владі була там коаліція, по-моєму, Союз лівиці демократичний, там, з громадською платформою. І ще одна партія була, Право і справедливість, по-моєму. Так от, в кожному із цих тримістих була коаліція з різних політичних сил. Тобто тут ліві були разом з громадською платформою, тут Право, справедливість з громадською платформою, тут ліві, справа. Чому? Тому що на місцевому рівні, за великим рахунком, різниця в політичних і навіть ідеологічних поглядах, вона вторинна. Головне – це програма розвитку твого міста, як ти її розвиваєш саме місто, як ти її доносиш до виборців і тому подібне. І ще одне. Ви задали це питання, колега його не коснувся, а я все-таки торкнувся. Це коли мер міста від однієї політичної сили, а рада від іншої. Так от, повертаючись знову до досвіду Польщі, там 10 років не проводили вибори мерів міст. Да? Вони обиралися, так як у нас колись за радянських часів, місцевою радою обирався мер міста. На 10 років вони не обирали напряму. Вони навчили політичні сили, які приходять до місцевих рад, розмовляти один з одним, шукати компроміси, знаходити його, по 5 разів за каденцію змінювати голову міста, тому що там є 3-4 сили, і вони, якщо там по-різному об'єднаються. І це, в принципі, один з шляхів, яким Польща прийшла до того, що вона має зараз. Бо я от за останній час... інколи дивишся, що там відбувається. Там немає таких корупційних скандалів. Чому? Тому що якщо у вас є 3-4 політичні сили, і дві з них об'єдналися, то інші дві дивляться усі мікроскопи, які є в цьому місті, чи не є там якийсь корупційний складовий. І я за великим рахунком, я бажаю, щоб там через 2 роки, може через там 7 років, ми дійшли до того, що в місцевих радах у нас не буде протистояння між чорним і білим, а буде протистояння між тими, хто хоче побудувати дорогу, тими, хто хоче побудувати басейн, і тими, хто хоче зробити сучасну систему тепломережі на місцевому рівні. І якщо вони між собою будуть домовлятися, і це буде правильно. Чому? Тому що, можливо, тоді оця культура, коли люди на місцевому рівні розмовляють між собою і шукають шляхи взаємопорозуміння, воно прийде і до Верховної Ради, і це буде правильно, бо взагалі Верховна Рада для того, щоб там люди домовлялися і розмовляли один з одним. Дякую. Зараз запитаємо представника політичної сили, яка отримала своїх депутатів у місцевих радах, як Демальянс буде працювати в тих місцевих радах, куди пройшли ваші представники. Чи допускаєте ви дійсно ситуативні голосування в інтересах громади разом з опозиційним блоком, наприклад? Дивіться, треба перш за все проаналізувати той склад ради, який ми отримали. За нашим аналізом, немає майже таких рад, де б одна політична сила змогла отримати більшість і реалізовувати власну програму. Якість тих програм, звичайно, то інша справа,
Але майже немає рад там, де одна політична сила може самостійно реалізовувати, проводити якусь політику. Тому для того, аби не було такого розбрату і топтання на місці, ми запропонували в тих радах, де ми отримали фракції, укладати все ж таки коаліційні угоди, домовлятись про план дій стосовно розвитку міста, про конкретні плани і ініціативи, аби виборці розуміли чітко, на що очікувати, які речі вони мають підтримувати, які навпаки протистояти цьому. Адже коли виборець не розуміє, що буде відбуватись найближчі 5 років, ну, відповідно, це не є самоврядуванням і відповідним представництвом. От, наприклад, в Чернігові новообраний мер підтримав нашу ініціативу про укладення коаліційної угоди, і цей процес там запущений. Подивимося, як він буде далі розвиватися, але принаймні розуміння є. Всі або більшість депутатів хочуть все ж таки демонструвати реальні результати і реалізовувати якісь конкретні програми. Тому набагато простіше домовитися завчасно про якісь загальні принципи, в тому числі щодо забезпечення відкритості рад, наскільки робота буде відкритою, доступною до залучення виборцями, місцевими громадянами до впливу на діяльність цих рад. І це все теж має міститись в коаліційних угодах. Так, щоб люди зрозуміли, з вашими опонентами ви готові так домовлятися? Ми вже говоримо так, і з опонентами, і перш за все з тими демократичними силами, які сповідують близькі до нас якісь ідеологічні засади. Дякую. 3 хвилини, дуже важливе запитання, вже не тема місцевих виборів. Завтра друга річниця Майдану, і в Україні відзначається День гідності і свободи. Ну і напередодні, тобто сьогодні, за участю голів СБУ, Генпрокуратури і МВС, мав би відбутися ще один брифінг щодо розслідування злочинів проти Майдану. Ну, але цей брифінг скасували і повідомили в ГПУ, що на попередніх брифінгах, які доручив провести президент, було максимально проінформовано суспільство про ті досягнення слідства в цих справах. Дуже коротко. Чи дійсно ви відчуваєте, що за цей рік, другий рік після Майдану, який минув, цей прогрес в розслідуванні злочинів було досягнуто, Валентина, чи ні? Знаєте, з того, що ви почули на брифінгу. Я вам скажу так, що брифінг з англійської мови означає дуже коротко. Тому, коли президент говорить, що повністю поінформували суспільство, то дійсно максимально повно проінформували про мінімальні досягнення. Тобто, на превеликий жаль, особливо пишатися якимось прогресом в цьому напрямку нема чим. Це перша, так мовити, теза. А друга теза, що збережена та правоохоронна, та правова і та сама судова система. І боюся, за такого низького рівня довіри, як до правоохоронної системи, так і до судової системи, наразі говорити про те, що суспільство готове сприйняти навіть найкращі результати розслідування, не доводиться. Суспільство було би готове, якби було більше справ у судах, а ще й би вироки були, Юрій Гринович. Так нема цього так. Всього. Ну, знаєте, як на мій погляд, от виступ Горбатюк, голова слідчого цього управління, і наскільки я розумію, я сам колись там в минулому році виступав і казав, люди добрі, ну як же це так? От я там знаю лікарів, у котрих є кулі, які витягнути з людей. І вони їх там десь в мішочку тримають, бо до них ще ніхто не прийшов, не опитував. От десь в цей час, як би не у вашій студії. А сьогодні я читаю, що опитані свідки, повністю встановлено хронологію подій. Це величезна робота, причому, як на мій погляд, ми трохи втратили, як держава, да? Бо перший етап, коли прийшов новий генеральний прокурор, і були люди, які там працювали роками, вони, чесно скажемо, саботували, в тому числі і в МВС, розслідування саме оцих злочинів. А вам будь-який оперативник чи слідчий скаже, що розслідувати по гарячих слідах набагато легше. Це перше. Друге, велика кількість і учасників, і свідків в тому числі, я маю на увазі з боку злочинців, вони втекли, ховаються за кордоном. Погоджуюсь про суди. Чому? Тому що от сьогодні дивишся, Беркутця одного відпустили, другого там півроку чи там 3 місяці, 4 місяці потримали в СІЗО, потім змінили на домашній арест, він втік, його зараз шукають. І складається враження, що судова система перед тим, як її збираються реформувати, вона просто шалений опір чинить всьому,
що робиться для встановлення істини. Між іншим, туди ж копілку Єфремова, якого зняли браслет, Лукаш, з якої зняли браслет і тому подібне. Дякую, Юрій Гремчак, Максим Черкасенко і Валентин Гладких. Це була програма «Про головне». Побачимося у понеділок о 18:55, одразу після випуску новин. Все буде добре.